Це суспільна студія проєкту «Сьогодні головне». Мої вітання глядачам Суспільного і тим, хто дивиться трансляцію програми на YouTube і Facebook. Це прямий етер. Ви також маєте можливість долучитися до нашої розмови, зателефонувавши до студії або залишивши коментарі під трансляцією. Отже, починаємо. Як захистити жертву родинного насилля від кривдника? Хто це може і має робити? Та як має вчиняти сама людина, аби припинити бути жертвою? Відповіді на ці та інші запитання будемо з'ясовувати з нашими спікерами. Це Алла Андрійчак, директорка Хмельницького обласного центру соціальної психологічної допомоги. Добрий вечір, пані. Доброго вечора. Та Олександр Сівко, начальник сектору протидії домашньому насильству, відділу превенції Хмельницького районного управління поліції, головного управління Національної поліції України у Хмельницькій області, підполковник поліції. Добрий вечір. Перше запитання до вас, пане Олександре. Скільки повідомлень про сімейне насильство було зареєстровано від початку цього року? По Хмельницькій області загалом було зареєстровано більше 7,5 тисяч повідомлень. А як це, якщо порівняти з минулим роком, більше-менше? Дещо більше зросла цифра повідомлень. А як часто фіксуються повторні звернення? Повторні звернення зросли значніше в порівнянні з минулим роком. Загалом це десь кожне шосте, це вважається повторним зверненням. А в цих статистичних даних повторне звернення, воно фіксується як нове, так? Звичайно. Як звернення, просто потім далі вже з'ясовується, що це вже повторно і притягується до частини другої. Пані Алло, а як змінилася кількість тих, хто звернувся до вашого центру і отримав допомогу порівняно з минулим роком? Ну, у нас просто можливості установи такі, що переважно установи може проживати протягом року десь до 70 осіб, відповідно до рамок. Але дещо звернення саме за консультуванням, з потреби консультування, підвищилося, дуже підвищилося телефонні звернення з цього приводу. Тобто, не перебуваючи там, вони все ж, ті, хто звертається, отримують від вас допомогу. Людина має право скористатися послугою консультування, отримати з питань саме домашнього насильства консультацію без проживання, якщо вона його не потребує. Нагадайте нам, чим загалом займається ваш центр? Центр соціально-психологічної допомоги надає 3 соціальних послуги. Це тимчасовий притулок. Людина може звернутися до нас за прихистком і прожити в установі протягом 90 днів, відповідно отримуючи комплекс соціальних послуг. Також послуга кризового та екстреного втручання. Це коли соціальні працівники спільно з поліцією швидко реагують на такі кричущі випадки. Безпосередньо поліцейський може провести перечислення. Поліцейський патруль може привести особу навіть серед ночі в установу, якщо це є. І окрім поліцейського патруля, у нас на сьогоднішній цього року був випадок, декілька разів громадські організації привозили людину. Також, тому що відповідно до послуг кризового та екстреного втручання може також третя особа звернутися стосовно людини, яка постраждала від домашнього насильства. Так ось ці фахівці громадської організації чи представники громадської організації саме були тими третіми особами, які привозили і вже безпосередньо в нашій установі викликався поліцейський патруль, писалася заява, і відповідно виконувалися всі там процедури відповідні до законодавства. Це здебільшого жінки чи є і чоловіки? Переважно жінки. За всю період існування мого як керівника установи, далі, про тим не знаю, не пам'ятаю статистики, було лише одне звернення чоловіка як особи, яка постраждала від саме насильства в сім'ї. І то це було з економічних питань. Ну, поліцейським було кваліфіковане як домашнє насильство. Тобто дружина забирала кошти? Ну, не хочу коментувати, тому що це конфіденційна інформація. Давайте перш ніж перейти до більш детального розгляду, все-таки розглянемо, які види насильства, ви сказали економічне, які види насильства взагалі
існують, як вони класифікуються? Відповідно до закону про соціальні послуги, визначено 4 види насильства. Це економічне, що саме включає в себе, тобто саме позбавлення можливості якимось чином користуватися коштами, позбавлення можливості працювати, позбавлення можливості навчатися і також позбавлення можливості користуватися житлом чи майном. Окрім того, є психологічне, це там психологічний тиск, знущання, образи, погрози, що дуже суттєво. Фізичне, зрозуміло, це побої. Сексуальне, то це або розбещення, тобто це або зґвалтування, або просто намір, це включає в себе сексуальне насильство. Ну, такі зазвичай речі... воно має кримінальний характер, і на це реагується миттєво. Такий вплив, як залякування чи погрози, то це якби супутнє таке воно? Ні, це не супутнє. Відповідно до залякування та погроз також може бути винесено... психологічне насильство. Да, терміновий припис, так. Тобто це не дурниця, це також відповідно до психологічного насильства буде відкрито адміністративне провадження і може винести буде терміновий захисний припис. Чи завжди жертви ідентифікують ставлення до них як насильницьке? І може бути просто якийсь побутовий конфлікт? Як то розрізнити? Я не знаю, напевне, кордон дуже хиткий кордон. Мені здається, коли немає приниження особистості, так, побутовий конфлікт, тобто це не зійшлися погляди з приводу на те саме питання, так, не зійшлися погляди. Але коли обоє учасники конфлікту поважають один одного, не принижують один одного, то відповідно це не є насильство. Коли ж вже йде приниження, обмеження будь-яке, це звичайно. Шкода психічному, фізичному здоров'ю. То є насильницькі дії. Поліцейським наскільки важко вияснити, що саме відбувається? Звичайно, важко. Є ж різновиди, скажімо так, є конфлікт. Алла сказала, що є просто якісь різниця в поглядах. Є суперечка, коли сперечаються за якусь також побутову дрібницю. І є насилля. Насилля, коли завдано психологічної шкоди, фізичної шкоди здоров'ю. Тут, зрозуміло, фізична шкода, є якісь хвилювання, можливо, поведінки особи, яка потерпіла від домашнього насильства. Психологічна шкода – це коли плаче людина, переживання, знову ж таки, страх дітей. Це все ідентифікують поліцейські на місці. В кожному окремому випадку це на місці треба поліцейському приймати рішення. Конфлікт, суперечка, чи це все-таки домашнє насилля. Якось тут із психологами говорили, ми до цієї теми зверталися неодноразово, бо, напевно, вона залишається актуальною. І отак говоримо, чоловік, дружина – а чи завжди тільки ми з чоловіком і дружиною відбуваються такі не зовсім здорові стосунки і проявляється насилля? Між усіма членами сім'ї може бути. Може бути досить часті конфлікти між дорослими, синами і матерями. Дорослі діти. Чи доньками. Неповнолітні також є учасниками конфлікту. Знаєте, у нас... Тут був навіть дзвінок в студії, коли телефонував старший чоловік і дуже жалівся на те, що його ображає теж дорослий син. І він від цього дуже потерпає і психологічно, і навіть фізично, як доказ цього. Пане Олександре, а якщо звертається дитина, телефонує дитина на 102 і каже, що щось відбувається, як реагує поліція? Так само, як і телефонує дорослий. На місці виїжджаємо, факт підтверджується, тільки потім ще повідомляємо службу у справах дітей і працівників ювенальної превенції. До речі, якщо, наприклад, жертвою насильства стала дитина, то зреагувати соціальні служби
відповідно до законодавства, мають протягом 24 годин. Тобто це ще швидше, да. Це навпаки особлива увага, якщо поліцейські повідомляють про такий випадок, це набагато швидше йде реакція, ніж дорослі. Дорослі теж швидко, але дитина – це особливе. Чи є якісь спеціальні групи, пане Олександре, які в першу чергу виїздять на такі виклики? Спеціальна група – це наш сектор протидії домашньому насильству. Саме якраз ви займаєтесь так? Аналогічна група, вона поки що в тестовому режимі працює на території міста Кам'янця-Подільського. Ми працюємо тільки по місту Хмельницькому, тобто обласний центр – це наша компетенція. Все. Якщо змоделювати ситуацію, надійшов дзвінок на 102, і повідомляється інформація, що насильницькі якісь дії відбуваються в родині. Які дії поліції? Вони виїжджають і що далі? Екіпіровуються в службовий автомобіль, виїжджають на місце події, по дорозі з'ясовують такі обставини. Можливо, то є власник вогнепальної зброї, можливо, він не один в квартирі. Ну, тобто, максимум інформації зв'язується з потерпілою особою. По прибуттю на місце події особа, яка потерпіла від домашнього насильства, намагаються витягнути так зване небезпечне середовище. Тобто, забрати його з квартири, її з квартири, з будинку. Якщо є діти, то дітей також намагаємося ізолювати від кривдника. Якщо є загроза для працівника поліції після того, тобто то є власник вогнепальної зброї, учасник бойових дій, чи не один в квартирі, чи проявляє агресивно, викликається підкріплення, в подальшому заходять в квартиру, затримують, припиняють правопорушення. В залежності від того, що скоєно, документується адміністративне правопорушення, чи викликається слідчо-оперативна група для документування кримінального правопорушення, проводиться оцінка ризиків. Знову ж, в залежності від результатів оцінки ризиків, виноситься кривднику терміновий заборонний припис, щоб убезпечити потерпілу особу від подальшого його впливу. Подальшому ставиться на профілактичний облік, з ним ведеться профілактична робота. От доводилося чути таке, що дружина зателефонувала, що стосовно неї відбуваються такі дії насильницького характеру. Приїхала поліція, а дружина чи то передумала, чи то боїться. Як часто трапляються такі випадки, коли дружина каже, та все добре, та хай так? Ну, насправді, що дружина каже все добре, то це дуже рідко. А от ви намагаєтеся сказати, що дружина відмовляється від написання письмової заяви про наявність претензій. Так, таке досить часто трапляється. Я не буду говорити відсотки, бо що в кожному регіоні на території міста Хмельницького їх менше, допустимо. Да, в Кам'янці, можливо, їх більше. Але таке трапляється. Тут ми намагаємося роз'яснити, що виправдань насиллю немає, роз'яснити особі, яка потерпіла від домашнього насильства, що їй потрібно звертатися за допомогою, не хоче до поліції, не хоче притягувати. Ну, будь ласка, може звернутися до суду для направлення кривдника на корекційну програму, до соцзахисту для того, щоб робота з психологом відбулася певна, а також з безоплатною правовою допомогою і так далі. Тобто, досить, насправді, спектр послуг особам, які потерпають від домашнього насильства, досить таки широкий. Їм пропонують. Давайте зупинимось на приписах. От терміновий заборонний припис виноситься на 10 діб, так? До 10 діб. До 10 діб. І що протягом, взагалі, що це таке терміновий заборонний припис? Спеціальний захід, який вживають працівники поліції для запобігання повторному вчиненню домашнього насильства. Стосовно особи, відносно якої виноситься цей заборонний припис, що вона повинна робити, що вимагає цей припис? Вона має залишити? Терміновий заборонний припис встановлює три обмеження, які на свій розсуд працівник поліції виносить самостійно. Чи винести три обмеження, чи одне – це рішення працівника поліції в залежності від проведеної оцінки ризиків, поведінки кривдника і поведінки самої потерпілої особи. Також з урахуванням віку кривдника.
Якщо неповнолітньому, то ми можемо винести за умови спільного проживання з батьками, ми можемо винести неповнолітньому лише одне обмеження – заборону в будь-який спосіб контактувати. З будинку ми його не можемо відсторонити. Якщо неповнолітній не проживає спільно, тобто приїхав десь до бабусі чи до дідусі, вчинив протиправні дії, тоді виноситься так само три обмеження для всіх. Тобто перше обмеження – це залишити помешкання, друге – заборона перебувати в місці потерпілої особи, і третє – заборона в будь-який спосіб контактувати. Ми, знаєте, всі живемо в 21 столітті, да? Як то кажеться, мозк можна винести і з допомогою мобільного телефону. Закидати смс-ками потерпілу особу, і після того в неї буде якась істерика, психологічний зрив і так далі. Тобто от ці всі обмеження – це вже на місці рішення приймає працівники поліції. А обмежувальний припис? На який термін дається і коли? Обмежувальний припис виноситься до 6 місяців і може бути продовжений також на 6 місяців, але виноситься за рішенням суду. Це роз'ясняється працівниками поліції при виїзді, на кожному виїзді, потерпілій особі. Для того, якщо вона відчуває загрозу, там, переживання за своє життя і немає куди от за цих 10 днів після винесення термінового заборонного припису змінити місце проживання, рекомендується звернутися до суду. Суд розглядає, виносить обмежувальний припис, там більш ширші обмеження і на триваліший термін. І відповідальність більш жорсткіша, бо за порушення термінового заборонного припису наступає адміністративна відповідальність, за обмежувального наступає кримінальна. Як часто виносяться такі приписи от, у Хмельницькому, зокрема? Які саме? Термінові чи заборонені? І ті, чи обмежені? І ті. Ну, термінові. Загалом, ну, це десь з початку року в нас винесено 110 чи 115 термінових заборонних приписів по Хмельницьку. Ну, вважайте, якщо це опрацьовано порядка 1500 викликів, то кожен... Десятий. Кожен десятий, десь дев'ятий. Виносити обмежувальний. А хто контролює, наскільки сумлінно виконує особа? Самі працівники поліції це не контролюють. Термінові заборони. Як це відбувається? Відвідуємо за місцем проживання, спілкуємося з потерпілою особою, спілкуємося з свідками, сусідами, спілкуємося з самим керівником. Ну, це тільки перший, напевно, крок – викликати поліцію і якось обмежити спілкування. Пані Алло, до вас наступне запитання. Щоб захистити себе, то, напевно, потрібен певний час і певна сміливість, і певна наполегливість. От поясніть, будь ласка, як ви навчаєте жінок не відступати від у цій справі захисту власної гідності? І наскільки це успішно? Ну, кожен випадок унікальний, але, знаєте, вже є свої, там, да, скажімо, якісь кроки, які ми робимо завжди. У першу чергу, якщо звертається жінка чи телефонує жінка, бо зазвичай жінка телефонує спочатку до установи соціальної, з'ясовуючи, вона може отримати допомогу, яку і так далі. І, відповідно, ми вже говоримо їй, там, скажімо, документи тримати при собі. Тобто ми готуємо людину для того, щоб менш безболісніший був її, ну, скажімо, розірвання якихось контактів з кривдником. Це дуже важливо, щоб жінка мала при собі відповідні документи. Тому що буває випадок, що поліцейські приводять в тапочках і в халаті, даруйте, і жінка випадково вийшла на вулицю чи виштовхнула на вулицю. Тобто жінка має віднести до знайомих, до родичів одяг, віднести документи, тобто якась певна підготовка. Ми зазвичай рекомендуємо, якщо це можливо, якщо ці випадки домашнього насильства. Ну, рідко коли жінки звертаються за першим випадком домашнього насильства. Це було б взагалі ідеально, якби ось випадок стався і зразу викликали поліцейських. То ми могли б більше сімей зберегти. Зазвичай це вже коли неодноразово. Системність. Да, жінка вже розуміє, що вона в колі крутиться, оцього насильства крутиться. І вона, зрештою, розуміє, що виходу з цього кола немає, тому що спочатку пробують якимись своїми силами, через родину, через вплив, через там якісь домовленості і так далі. А далі вже, ну, жінка розуміє, починає звертатися, звичайно, до установ. Ну, тут йде рекомендація от якихось певних, таких, щоб захистити
себе. Ну і далі людина паралельно з поліцією, досить часто людина приїжджає в нашу установу для того, щоб ну, більш повніше і в більш безпечному стані робити подальші кроки. Заборонний припис виноситься. І за цей період, за цих 10 днів, жінка має час для того, щоб зв'язатися з юристами, подати відповідні заяви, позовні, ну і так далі. Тобто це ну, достатньо великий термін часу для того. Ну і, звичайно, убезпечити себе та дітей від, ну, від кривдника, від того, щоб кривдник, скажімо, порушив цей заборонний припис. Тому що зрозуміло, що після будь-якого спалаху агресії іде каяття боку кривдника, а потім і він вірить у те, що буде примирення. Тому що ну, кожного разу так було. Але рано чи пізно жінка вирішує припиняти це коло насильства і зазвичай йде до кінця. А у вас надається юридична допомога? У нас ні, у нас немає юриста штатного, але на сьогоднішній день Хмельницький досить гарно представлений в плані безоплатної юридичної допомоги. Це вторинна правова допомога, яку сьогодні вже говорили, досить фахові юристи працюють там. І потрібно сказати респект. І також у нас є Подільська правова ліга – це громадська організація юридична, яка також надає допомогу жертвам насильства в сім'ї безкоштовно. Тобто це написання, це доволі великий кусок роботи, це грамотне написання позовних заяв. І інколи навіть супровід ну, людини під час саме судового процесу. Хто винен в тому, що в родині панує насилля. Це питання до вас обох, пане Олександре, як гадаєте? Бо деколи вважають, що це сама жертва винна, що вона дозволяє так з собою поводитись. Як гадаєте? Тут обвинувачувати когось, не знаю, ні. Ну, звичайно, що вина, якщо відбувається домашнє насильство, вона покладається на кривдника. Але поняття, от то, що ви сказали, жертва, ну, перше, я б не вживав би терміну жертва. Жертва – це щось таке, що вже… Вже доконане, да, так? Вже доконане, так. Да. А ця особа просто потерпіла від домашнього насильства. Так, частково є також вина потерпілих осіб, того, що ну, тут є таке поняття, як вторинна вигода. Да? Коли, як Алла Федорівна сказала, що після конфлікту, після насилля наступає каяття, наступає конфетно-букетний період, і кривдник старається свою вину якось загладити, дає подарки, і в результаті цих подарків особа, яка потерпіла від домашнього насильства, отримує якусь вторинну вигоду. До цього привикається, і з часом вона починає провокувати домашнє насилля. Тому і чинним законодавством передбачено проходження корекційних програм для осіб, які потерпають від домашнього насильства, розумієте, щоб вони вчилися відмовлятися. А хто винен? Виною тут ще є те, що в нашому суспільстві ще досить таке сильно побутують стереотипи. Тобто б'є, значить, любе, там не виносити сміття з хати і так далі, і так далі. Проблема є, проблему потрібно вирішувати. Ну, якось так. Ну, буває ж так, що ті люди, які, будемо коректні, потерпають від домашнього насильства, вони соромляться навіть говорити про це не те, що чужим людям, а навіть близьким. Буває. Пані Алло. Я б сказала, що насильство – це проблема саме цінностей. І кривдник чинить насильство, а жертва його терпить. І, на жаль, вони обидвоє виправдовують його. І тут причин, звичайно, багато є. Так, кривдник не одразу чинить насильство. І жертва часто ідеалізує, особа потерпіла, даруйте, теж не любе слово, жертва потерпіла, ідеалізує спочатку кривдника, тому що спочатку йдуть гарні стосунки, зазвичай, аж занадто гарні. Ми всі, наші жінки, які потерпіли, розказують прямо під копійку,
копірку, знаєте, одну і ту саму схему. Дуже все красиво, дуже все гарно досить. І зрештою людина, яка живе тим, що може бути так і надалі. Тобто людина часто просто не розуміє, що відбувається реально, що вона стала саме жертвою домашнього насильства. Вона думає, що це просто конфлікт, що це складний період, що воно пройде, що причина там втрата роботи, чи причина, будь-які. Ще раз говорю, будь-яке насильство не можна виправдовувати. Від насильства треба тікати, а на безпечній території вже з'ясовувати. Як там буде далі? Якраз такі особи, які потерпіли, соромляться. І скажу одразу, зараз тенденція змінилася. З прийняттям законодавства, я точно знаю, що змінилася, тому що досить часто кривдники, чуючи визначення протокол, вони досить обережно надалі поводяться, і багато є юристів, які пояснюють їм, що якщо буде другий протокол, то будуть наслідки, і наслідки будуть. Що приємно, те, що дійсно працює ця система. Схема працює, і заборонні приписи виносяться, і захисні приписи виносяться, і в нашій установі. Я вам більше скажу, вони навіть оспорюються іноді вже в судах. У нас вже є випадок, коли захисний припис був оспорений апеляційним судом. Так, і таке буває. Тобто, різні є нюанси, але система працює, і це правда, і це всі знають, і це всі розуміють. І це вже великий здобуток на сьогоднішній день. Результат роботи і поліції. І поліції, так. І, певно, вашого центру. Пані Алло, ви так зазначили у безпечному місці. Наскільки ці кризові центри безпечні? І чи знають кривдники, чи вдається їм знайти свою другу половинку там і з'ясовувати стосунки, чи приїхати миритися? Знайти можуть. Так. Не будемо, тому що є різні моменти, Хмельницький все-таки не таке велике місто і так далі, але контактувати навряд чи. Тобто, якщо кривдник раптом, наприклад, такий чин, що з'ясував, де перебуває жертва, і чи особа потерпіла, він, без будь-якого контакту з ним, якщо він пробує якимось чином достукатися установи чи встановити якийсь будь-який контакт, миттєво працівниками викликається поліція, миттєво приїжджає поліція, це я з досвіду вам говорю вже, і миттєво кривдник звідти. Ніякі там аргументи, що я хочу побачити дітей, тому що тут часто є маніпуляція, вони не діють. Тобто ми завжди говоримо особам, які потерпілі, які в нас, що ми кривдника на територію не пустимо ні в якому разі. Чи буде присутня жертва в цей момент в установі, чи не буде присутня. І він не пройде жодним чином. Тобто це не є законодавчо обумовлений факт, і цього не буде ніхто робити. Примирення – це, будь ласка, хай проходить програму кривдників, потерпіла проходить, у нас певний час консультації з психологом. Далі, після програми кривдників, так, якщо пара хоче, скажімо, не руйнувати сім'ю, і є для цього можливості це робити, так, будь ласка, чому ні? Тобто, не завжди, на території установи ще жодного разу не було такого, щоб працівники це дуже жорстко контролюються, в будь-який пор часу, ніякому разі, саме тому, що дотримуються правил. І, я за свою установу кажу, що це було б великий адміністративне від мене покарання, якби хтось з моїх працівників пустив кривдника під будь-яким предлогом в установу. Пане Олександре, а як в територіальних громадах? Хто цим питанням займається? В територіальних громадах є офіцери громад зі сторони поліції, які здійснюють також роботу з профілактики, протидії домашньому насильству. І також є соціальні працівники, яким теж функцію вмінено, що проведення профілактичної роботи з особами, як які потерпають домашнє насильство, так ті, що його вчиняють.
Скільки в нашій області кризових кімнат, кризових центрів, як їх там назвати, пані Алло? На сьогоднішній день діє Центр соціальної обслуговування допомоги як установа, є кризова кімната, одна діюча активно. І я знаю, що буде на часі, вже на відкритті, ще одна кризова кімната і ще один притулок саме для осіб, потерпілих від домашнього насильства. Тому що Центр соціальної обслуговування допомоги, він надає особам, допомогу особам, які на складних життєвих обставинах. В установі можуть проживати також і інші категорії людей. А не буду казати, де відкривається саме притулок Хмельницькою міською громадою, саме для осіб, які постраждали. Так. Окрім того, я знаю, що в Красилові теж відкривається кризова кімната, Волочиськ, мені здається, відкриває, Нетішин. Тобто, потрошки, це те, що ті колеги, які, скажімо, до мене зверталися за якимись консультаціями чи порадами. Можливо, десь ще також працює якась територіальна громада, але поки що або ми не знаємо, або, або якимось. Активно працює Староконстантинові центр денний психологічної допомоги, там також проводять програми для крипників. Тобто, да, трішки є вже установи, які працюють. Ви так вже сказали, яка робота проводиться, а оця акція, яка нинішнього року, це з 25 листопада по 10 грудня, 16 днів без насильства, наскільки ефективні такі ініціативи, там і представники поліції теж беруть участь у Звичайно. Інформуванні, то відчувається якась ефективність? Відчувається, звичайно. Що там робить? Що ви робите? На передачу запросили. Що робимо? Проводимо активну роз'яснювальну роботу, іменно спрямовану на запобігання домашньому насильству. Тут і вручення буклетів спеціальних, тут і роз'яснення, чому насильство не потрібно терпіти, тут і виступи в трудових колективах, особливо в навчальних закладах. На завершення, також коротко, ті, хто потерпає під насильство із якихось причин, чи то не прослухали лекцію, чи то не отримали того буклета, що робити жертві, аби себе захистити, чи то потерпаючому від насилля? Насамперед не мовчати. Не мовчати, розуміти, розуміння насильства виправдань немає, звертатися. Є урядова гаряча лінія, міжнародна гаряча лінія. Звертайтеся за консультацією до психологів, до установ соціального захисту. Будь ласка. Не замовчувати такі факти? Не замовчувати, да, і вирішувати проблему. Боротися з власною гідністю. А пані, а ви? Я теж вважаю, що потрібно не замовчувати і від саме з ситуації насильства треба йти. Я ще раз говорю, тому що ні в якому разі, перебуваючи в ситуації насильства, його не можна припинити. Потрібно просити допомоги. Допомога може бути надана, тому що дійсно існує багато установ, які відкликнуться. І відповідно якимось чином вирішувати дану проблему. Не очікувати, що вона вирішиться сама по собі. Ні в жодному разі насильство не зменшилося ніколи. Воно тільки може збільшитися і стати частішим. От і все. Бо якщо мовчати, то залишатиметься непокараним той, хто є причиною цих прикрих явищ у нашому житті. Дякую вам за розмову, дякую за інформацію. А нашим глядачам я нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з Аллою Андрійчак, директоркою Хмельницького обласного центру соціально-психологічної допомоги, та Олександром Сівком, начальником сектору протидії домашньому насильству відділу превенції Хмельницького районного управління поліції, головного управління Національної поліції України в Хмельницькій області, підполковником поліції. Бережіть себе
і нікому не дозволяйте принижувати власну гідність. На цьому наша програма завершується. До зустрічі.